Привіт! Добираюся до привілегів своїх. Ось, до речі, бачите, там у мене ще один стоїть. Я якраз роблю. Це я доробив. Ну і про нього хочу розказати. Значить, слово паразит у мене таке, так? 865-та машина. Привілег, суперновість, автоматик. Японського виробництва. Приблизно з середини 70-х років. Прикольний колір. Зелений. Такого, до речі, у мене зеленого ще жодного разу не було. І тут прямо дві відразу. От, давайте я коротко опишу її плюси і навіть мінуси. От, зокрема, давайте торкнемося, що ж тут у нас за човник. Це у нас ротаційний вертикальний човник. Тобто йде, як в промислової машини, грубо кажучи, він швидкий, тихіший, ну і відповідно його легко підрегулювати. Тобто взагалі в наладці машина дуже класна. От, досить керована. Одна з найбільш керованих машин, які можна собі уявити. Тобто в ній є відключення зубів, раз, регулятор прижиму лапки, два, тут три позиції, так? Далі у нас є ліве-праве по центру, є у нас регулятор ширини шва або зігзагу, так? Регулятор довжини строчки від 0 до 4, зігзаг у нас від 0 до 5 мм, клавіша зворотнього ходу, ну, підсвітку я вже якби мовчу. Так? По суті, ця машина, як і привілеги Топстари, ідеали, вони якби мають спільну базу. От. Шиють вони дуже класно. Давайте ми трошки якби це попробуємо. Так. Так, почнемо ми з джинсових штанів. Тобто навколо прошиємо оцей низ. Так. Ну, давайте заправку зробимо. Попробуємо чуть-чуть покрутити по процедурі, значить, намотка нитки. Так. Приєднуємо шпульку на вузол намотки. Зверху вниз, так, штовхаємо її зліва направо, відкручуємо махове колесо і натискаємо на педаль. Відповідно, ниточка має йти звідсіля. Тут є невеличка така, якби прижимна тарілочка, яка підпружинюється, і треба під неї подати. Тобто і йде на шпульку. Тобто, відповідно, ось таким чином. Я по цій трошечки намотаю. От, відповідно, з цієї сторони стоїть ексцентр прикручений, який регулює глибину намотки. Зрозуміло. Далі у нас шпульний копачок зі шпулькою. Шпулька у мене тут вкладена, але ще шпульку можна закладати двома сторонами, цією і цією. Значить, правильно закладати цією стороною, коли шпулька крутитись має за годинниковою стрілкою. Зрозуміло. Закладаємо акуратно в човник. Так? І продіваємо верхню нитку. Значить, в принцип заправки досить схожий на всі інші машинки, тобто направляючий, який знаходиться на верхній частині машинки. Потім в регулятор натягу нитки, так, між тарілочки впадаємо. Потім йдемо вниз, тут така загугулина, так? Тут розташовується під нею компенсаційна пружина, яка рухається постійно вверх-вниз. Є. Далі ниткопритягувач, який буде витягувати петлю знизу. Направляючий, раз, два. І в голку спереді взад. Так. І є. Далі закручуємо махове колесо. І один оберт роблю, витягую нижню нитку. Ось все так. І тепер попробуємо пошити наш джинс. Щоб ви розуміли, слої зустрічаються ось отут у нас. Так, отут у нас 12 слоїв буде, а тут буде 9 слоїв. Тут у нас підгин з 3 слоїв. Ну і поїхали. Так, так, у нас зуби підняті чи не підняті? Ні, не підняті. Отак, підняті. Піднялося. Це у нас 12 слоїв. І дивимося, як вона у нас прошила. Все дуже класно. З проїздами можна натяг було чуть-чуть посилити. Ось. Ну і давайте попробуємо, трошки пройдемося по швах. Небагато.
щоб не стомлювати вас. На буквочці N у нас пряма строчка і зігзаг, тобто якщо я регулятор ширини зігзагу розширю до максимального або там часткової, або інший вибор, значить буде самий широкий зігзаг. Далі у нас є три шви для шиття, тобто що у нас тут потайний шов, еластичний шов і еластично-потайний шов. Ось, наприклад, ось отак зробимо, маленький крок поставимо, приблизно біля однички. Зрозуміло. Далі можемо поїхати назад. Так, все в порядку. Далі є два стрейчових шва. Тобто один є пряма строчка і зігзаг, відповідно стрейч. І плюс у нас є так званий верлочний шов, який буде виглядати таким чином. Так, четвертий крок обов'язково треба ставити. От, я можу перейти на зігзаг. Так, давайте поставлю столик. То моя тканина там падає. Так, так. І витягнемо ніжку. Ну і відповідно можу я пряму строчку зробити, знявши регулятор на ноль. Чудово. Ну і петля на півавтомат, вона робиться в три етапи, так? Тобто закріпка у нас зверху і знизу буде, а по боках – боковинки. Відповідно, ми розширюємо зігзаг максимально. Далі ставимо положення регулятора кроку в десь приблизно 0,5 мм, можна чуть більше, буду дивитися. І відповідно я шию. Спочатку буде закріпка, так? Потім я можу рухатися, зараз подивимося, куди вона піде вперед, я вже не пам'ятаю. Так, сюди йде, наприклад, вперед, так? Потім я знову на серединку і знову назад уже їду. І дивимося, що в мене вийшло. І от в мене вийшла петля для гудзика, коротенька. Так, далі, що ще можемо подивитися? Давайте поглянемо, наскільки вона може щось товсте шити. От, від собі у мене тут є стропа, так? Це у нас стропа від якогось там, ну, грубо кажучи, від рюкзака, сумки, так? І я можу його прошити. Так, кожен слой приблизно біля міліметра, навіть більше міліметра. Тобто я буду пробувати його прошивати. Значить, повертаємо на пряму строчку. Тут трошки піднімемо натяг ще. Значить, далі ставимо на N. Ну і пробуємо шити. Відповідно, ще є, до речі, регулятор LMR. Так? Тобто я можу шити зліва отвора, справа отвора і по центру. Хай буде у нас по центру. Так, це зрозуміло. Це у нас два шва, вони все без проблем проїхались, нічого там такого складного нема. Піднімаємо ще, наприклад, вже буде 4 слої. Це вже десь більше 4 мм, там 4,5, якщо брати точніше, десь у нас там є. Так. І у нас все проходить чудово. Ну і піднімають ще 2 слої. Це вже близько 7 мм. Щоб ви розуміли, 7 мм. Воно вже якби важко лізе, тому що під регулятор, ну, висота підйому лапки складає приблизно біля 7 мм. У нас воно практично влазить, але зуби мішають. Їх можна опустити таким чином. Вони опустилися, і в мене легко зайшла. Я піднімаю знову, опускаю лапку і пробую шити далі. Звісно, на таку товщину можна піднімати, ну, якби товщину іголки підняти, тому що, мені здається, вона може чуточку, ниточка лишатися внизу. От. Ну, не лишається. Десь на останньому стібочку бачу, що трошки лишилося. Потрібно, все-таки потрібно підніматися на таких товщинах. Ну, але все без пропусків, акуратно, не затинається і так далі. Це хороший результат. От, давайте ще подивимося, наскільки можна, наприклад, на цій машині міняти лапки, якісь, ну, надзвичайно, якісь різні. Скажімо, інших виробників. Отут я приготував десь. Так, ось у мене з верхнім транспортером. Так, така от лапка, яка прикручується. При цьому є вилочка, яка накидається на тримач голки. І відповідно я його прижимаю. Головне попасти
на виличку і на тримач. Відповідно, трошки зменшується висота, так, вона дуже низько. Можливо, якщо з цією лапкою можна пробувати підняти шток вище, так? От, але можна пробувати і так. Це у нас шкіра. Мені здається, вона трошки шумніша має бути. Чуєте, як вона клацає. Ось. Ну, прикольно їде. Давайте поворот зроблю сюди. Де там буде, отак. Закріпка. І все чудово проїхалось. Класно. Ну і тепер попробуємо, наприклад, сучасні лапки. Тобто тут розумієте, що вся система змінних лапок в цій машині, вона передбачала собою, кожна лапка має свою ніжку. Так? Сучасні машини мають адаптер, так звану ніжку, так, яка знімає, прикручується на машинку, а всі нижні лапки, вони окремо прищолкуються. Так? Тобто у мене зараз лапка для вшивання замка, яка бокова є, двостороння, можна наліво, направо. Відповідно, я можу от взяти і прошити з краю отаким чином, так, лапкою. Ну, хай буде голка в стороні, ниточка. Ось. Потім її можу припідняти, відстягнути і приєднати з, наприклад, уже з лівої сторони. І вона в мене піде з іншої сторони. Тобто всі голки проходять крізь отвір, так, значить, все повинно грати. От, це у нас стосовно користування машиною. Ну і давайте поговоримо про недоліки, які зустрічаються в даних машинах, як і буквально у всіх машинах цього типажу, а їх є багато, досить багато. Значить, щоб ви розуміли, у нас є центральний вал, на якому знаходиться блок, який керує саме швами. Ось і в нас є дві шестерні. В даному випадку ось оця і ось оця. Тут у мене є, наприклад, щоб ви розуміли, так, я зараз дістану. Ось це у мене від Топстара. Бачите, вона відрізняється, тобто більшою кількістю наборних копірних дисків. І відповідно в цих машинах, в жодній машині ця шестерня не виходить з ладу. Тобто вона гарна, кругленька і ніколи не руйнується. Руйнується саме шестерня, яка, я вам покажу, от оця шестерня, яка знаходиться на Топстарі, бачите, скільки на ній, на цій трошки, ну, як менша кількість самих копірних дисків. Але так само і конструкція, вона така ж сама. От, в цій машині, щоб ви розуміли, ця шестерня складалася от з кількох потрісканих елементів, так? Вони трималися ще разом, але шестерня якби тріскає і розходяться, от оці зубчики розходяться, відповідно, інша шестерня, яка заходить сюди, так, вона якби їй важче проходити, і вона все-таки в якийсь час руйнує. Та машина зелена, так, вона оце від неї, і от в ній оця частинка, вона взагалі відпала. Тобто вона відпала, впала на дно і, відповідно, заблокувала взагалі хід цієї шестерні, вона якби просто не крутилася. Ну, відповідно, в такому випадку вона стає просто прямострочною. Тобто ніяким чином воно не впливає на рух голки вліво-вправо, хоча машина далі продовжує крутитися, ну і відповідно вона буде просто прямострочною. От. В моєму випадку це йде, щоб розуміли, я роблю заміну повністю на ось таку шестерню, яка надівається зверху, акуратно пресується. Ось, і вона плотно-плотно сідає і заміняє повністю цю шестерню. Ось. Топстарі я міняю обидві. І цю, і цю. Ну, оскільки тут вона повністю жива, я думаю, вона не буде руйнуватися. Взагалі руйнуються вони через те, що вони якби поряд два матеріали. Тобто ця шестерня сидить на металі, ця не сидить. Тобто на неї наділи металічні елементи і приклепали. А ця повністю сидить на металі, тому вона чуть-чуть стягується, і вона починає на металі не витримувати і лопатись. Тобто цю шестерню, якщо пробувати її приклеїти, вона все одно до кінця не сяде, тому що вона зменшилась в розмірі чуточку, і відповідно вона не може сісти плотно на попереднє місце. Ось.
Ну, машина взагалі класна, сама по собі, і таке, така модифікація, яку я роблю, вона буде жити, ну, я не знаю, ще досить довго. Десятиліття, я думаю, ще буде жити однозначно. Тобто нагрузки самої по собі ця шестеріна не несе, вона просто руйнується, ну, скажімо, від часу. Ось, і бувають навіть машини, в яких таких проблем немає. Тобто, бувають там з цими шестернями, вони все з ними в порядку. Тобто, видно, що вони якби не змучилися, вони навіть без намека на тріщинки, і вони будуть жити далі. От. Але це дуже рідко трапляється. Тобто, мені здається, десь одна машина на 20, що на ній нічого не сталося. Але зазвичай майже, ну я не знаю, в 90%, а може і більше, в 95% вони мають тріщини, і а деяких машинках вони просто відломані. Тобто частково вивалилися. От. Це якби не мінуси. Мінуси цих моделей, які просто не доживають до нашого часу, ці шестерні. От. На цьому все. Я думаю, відео вам було корисне. На цьому все. Бувайте здорові!